Всім привіт! Погляньте, яка краса! Ось такі класні кросівочки для дівчинки з принтом Frozen. Ось так класно виглядають, дуже якісно прошиті. Маємо цупку підошву з захистом від ковзання і також вона світиться при ходьбі. Дивіться, дуже класно. Ось так зверху йде якісний шкірзамінник. Ніжка буде комфортно фіксуватися всередині з допомогою ось таких класних блискучих липучок. Ось так, і мама м'ягесенький язичок. Всередині йде м'яка текстильна підкладочка та устілка. Ніжка буде дуже добре фіксуватися. Дуже класно виглядають і важливо те, що вони зручні та практичні. Щоб вдало обрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Вдали вам покупки!